ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. В день у вівторок, 18 вересня, у квартирі п'ятиповерхового будинку на проспекті Миру виявили два чоловічих трупа. Мешканці будинку розповіли, що в останні дні в під'їзді з'явився різкий запах, який виходить від дверей квартири на першому поверсі. Сусіди позвонили родичам і в поліцію. Правоохоронці викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб потрапити в квартиру. Там виявили два трупи чоловіків. Тіла доставлені на судово-медичну експертизу. Розпочато кримінальне провадження. В одному із ОСББ Миколаєва виник конфлікт між мешканцями однієї квартири і правлінням будинку. В ситуації розібралися наші журналісти. Голова правління ОСББ «Мирний», що знаходиться на проспекті Миру, 17Г, Сергій Сергієнко розповідає, на зборах співвласників проголосували за те, щоб господарі комор, побудованих між поверхами у під'їздах, і які не сплачують за оренду місць загального користування, встановили там нові вікна. Або ви ставите і користуєтесь далі, або ви передаєте і ставить хтось інший. Вікна нам все одно потрібно буде ставити, тобто або весь будинок буде збирати гроші, і для чого доведеться піднімати тариф. Але тоді люди, які не користуються цими площами, поставлять запитання, за що ми платимо. Таке рішення більшості співвласників будинку не влаштувало Лілію Семенову. Жінка мешкає у будинку 25 років, але за цією адресою не прописана. Чому ми повинні зараз ставити вікно повністю 3 метри, коли у мене в коморі метр вікно? 8 квартир на поверх, я повинна за всіх платити. Я поставлю у себе в коморі. Жінка звернулася по допомогу до громадської організації «Антикорупційне бюро». Там їй пообіцяли розібратись та викликали голову правління ОСББ на розмову. Вони мені почали задавати питання об цих вікнах. Я їм описав цю ситуацію, як є. На що мені вони почали говорити про те, що мої дії як председателя... Вони мені почали задавати питання про ці вікна. Я їм описав всю ситуацію, як є. На що вони мені почали говорити про те, що мої дії як голови схожі на корупційні. І я не маю права примусити людину виконувати рішення загальних зборів. Я намагався з'ясувати, що це за організація. Обдзвонив, не можу сказати, скільки організацій, департамент поліції, прокуратура, антикорупційне бюро, яке знаходиться територіально в Одесі. Також я дзвонив нашому губернатору на гарячу лінію. Ніхто нічого про це бюро сказати не може. Чого про це бюро сказати не може. У громадській організації «Антикорупційне бюро» розповіли, діють на підставі дозволу Міністерства юстиції. Надають рекомендації, як у ситуації з заявою Лілії Семенової. Порушення закону з боку керівника «Мирний плюс» абсолютно не було, тому що він регламентувався статутними документами, статутом. Порядок прийнятого рішення був прийнятий на загальних зборах, кворум якого становить 50+1. Даних мешканців, тобто відповідно, рішення прийнято. Правомірність дій правління ОСББ та його голови підтвердив і незалежний юрист. Згідно зі статутом, якщо більшість співвласників проголосували за таке рішення, його мають виконати і ті, хто був проти. Корупційне діяння – це зловживання посадовим становищем з метою особистого збагачення. В даному випадку голова ОСББ виконував рішення загальних зборів і жодних ознак збагачення не вбачається. Валентина Гурова, Олександр Пан, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у мене все. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Інні Савіцькій і прощаюся з вами. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:30.